Республіканці взяли в заручники економіку Сполучених Штатів. Таке звинувачення пролунало з вуст Барака Обами після того, як в країні припинилося фінансування держустанов. Конгрес США не зміг ухвалити бюджет на наступний фінансовий рік, і понад 700 тисяч чиновників пішли в неоплачувану відпустку. Щоб трохи поберегти гаманці робітників, їм почали роздавати безплатну їжу. Утім, щедроти йдуть не від влади. Про шлунки тимчасових безробітних піклуються власники місцевих кафе та ресторанів. Я вдячна власникам цього кафе за підтримку. Зокрема, вони роздають кекси усім, хто показує посвідчення держслужбовцям. Це чудова ініціатива. Приємно відчувати симпатію та підтримку власників бізнесу. Адже зараз нам доволі сутужно. Кожен рано чи пізно може опинитися в такій ситуації. Тому добре мати на своєму боці прибічників. Каменем спотикання щодо бюджету стала реформа охорони здоров'я авторства Барака Обами. Республіканці пропонували її відтермінувати. Демократи у такому вигляді документ не прийняли, і в країні розпочався так званий шатдаун вперше за 17 років.